Доброго ранку для тих, хто ще не прокинувся або ж прокидається. Ми тут уже з б'юті різними штучками. Це означає, що сьогодні робимо макіяж. І у нас у гостях Анастасія Вараді, стиліст-візажист. Доброго ранку, золотенька. Сьогодні ми говоримо про проблемну шкіру. Як бачите, у нас тут 30-річна Яна уже у ролі модельки. Хотілося б, знаєш, щоб це все виглядало так, я зробила, і відразу ось було все на мені. Але все ж таки ми вирішили показати вам, як це все відбувається. І наша гостя сьогодні нам у цьому допоможе, як таким, як я, стати такими, щоб подобатися вам на екранах. Так, ну і власне, Настя, з чого ми починаємо? Взагалі розкажи нам спочатку головні відмінності між макіяжем для проблемної шкіри і для звичайної, трохи кращої, ніж у Яни. Дивіться, проблемна шкіра – це така шкіра, до якої треба відноситися трошки так ніжніше. Так? І дивитися, дуже треба дивитися за косметикою, щоб не було багато перегруженої косметики, важкої, не було багато тальку або ж силікону. Отож, нам треба що? Нам треба щось легке, да, таке воздушне, ось, щоб не було такої маски на обличчі. Ну, з чого ми тоді розпочинаємо? Звичайно, ми очистили вже перед цим шкіру. Ага. Добре очистили. Можна зробити якби пілінг невеличкий, такий м'ягенький пілінг. Потім, звичайно, ми беремо і зволожуємо нашу шкіру. Це обов'язково. Так, розкажи, чому обов'язково? Чому важливо зволожувати? Тому що наша шкіра, якщо вона проблемна, вона бідненька і так трошки, да, щось переживає, не те, що треба. Її треба зволожити, їй надати такої елегантності, блискучості і свіжого вигляду. І для того, щоб ми не пересушили шкіру. Ми намагаємося брати тональні основи, а не сильно матові, не сильно такі плотні, щоб були легкі, щоб ми вже не пересушили шкіру. Але ми все рівно використовуємо спрей або будь-яку водичку таку міцелярну, щоб ми трошечки її зволожили. Так, давай зволожимо. Свідомо, знаєш, такі дії по відношенню до мого обличчя, щось все такого розпилення. Мені просто подобається, я не вирос обличчя, коли ти пшикаєш, давай. А всі його бачать. Ой, ну виглядає, звісно, дуже ефектно. Зараз ми будемо продовжувати. З чим? Який наступний крок? Так, ми зволожили шкіру, потім нам треба нанести або ж якусь таку гарну базочку, таку, щоб вона була вітамінізована, я ну, так кажу. Або ж якийсь добрий кремик такий, знаєш, щоб не дуже сильний, плотний, без жирного такого ефекту, без маски. Тому що ми заб'ємо пори і шкіра зовсім не буде дихати. До речі, я дуже часто могла почути, що на шкіру можна не лише якісь такі використовувати натуральні основи, як основу, а й зволожуючі креми. Потім зналася, що не для всіх типів шкіри. Скажи, будь ласка, кому заборонено використовувати строго-настрого? Ну, дивися, якщо шкіра дуже-дуже жирна. Ось дуже жирна, так? Ну, якби вона вже, в принципі, зволожена, в тебе не суха вона, да? Якщо вона суха, тоді її зволожуємо, додаємо більше води в шкіру, да? А якщо вона жирна, то, в принципі, її навпаки треба обезжирити, щоб тональна трималася краще. Так, добре. Ми тоді наносимо зараз якийсь зволожуючий кремчик, так? Чи що? Розкажи нам. Сироводочку ми наносимо. Сироводку? Я можу тобі допомогти, без проблем. І це потрапить. Легесенько. Все будеш тримати. Так, в якій кількості? Знаєте, ну не так, як в Інстаграм красиво, щоб все текло. Отак акуратненько, по капельці, стараємося не торкатися шкіри піпеточкою і так чуть-чуть, без Інстаграм-ефекту. Ага. Хоча це теж важливо, не будемо заперечувати. Ну, так, але треба не переборщити, так? Я дуже люблю такі сироватки, вони вітамінізовані і дуже добре зволожують шкіру. Але не перегружають її жирним блиском або ще чимось. Вони просто пропадають, вона така м'ягесенька і все. Ну і це ми, звісно ж, утрамбовуємо щіточкою, не руками. Так? Я не працюю, якби так, питаюся не контактити руками там з шкірою клієнта. Ну, це можливо тоді, коли наносимо якийсь пігментик або ще щось, ну, звичайно. Мінімально, так? Да, трошечки. І то нам треба дуже дивитися, так, за чистотою руки. Звичайно, да. Яна, ти вже перетворюєшся в якусь нормальну людину. Я вже бачу. Ух! Яночка, все, ви прекрасні. Ну,
нас. Бачиш, скільки все треба, ось для красоти, і все, ми закінчуємо. Потекло так ефектно в ефірі по мені, так, ну да. І ні, не все, не все, все ж таки. Добре, трошечки залишаємо, трошечки, ага, на декілька секундочок, щоб воно в нас гарно впиталося. Пахне гарно, до речі, да, дуже, да, класний, да, запах, мені, да, подобається, легкий такий. Бо і не відчувається спирту, так? Да? Ні, зовсім дуже так, вона, і ще треба, ось дуже важливо, перед тим, як ти хочеш ось повністю так переходити, mm-hmm, на такі сироватки, їх треба пробувати. В них є масла, mm-hmm, щоб не було ніякої алергії. У нас плюс до всього, вона вже проблемна шкіра, щоб ми не зробили щось хуже. Ось трошки, mm-hmm, десь перед прям всім нанесенням, трошки ти пробуєш, годинку-дві походила і тоді. Я всю косметику рекомендую пробувати спочатку на собі. Mm-hmm. Наш наступний крок, це, я так розумію, тональну основу ми наносимо, так? Так? Mm-hmm. Розкажи два слова, буквально, чим відрізняється тональна основа на нормальну шкіру, для нормальної і для проблемної. На нормальну шкіру ми можемо нанести більш плотну, більш матову тональну основу і дуже стійку. На проблемну шкіру нам треба трошки акуратно до цього підійти, щоб не перегрузити цю шкіру. Тому що в нас і так є десь якісь ці бугерці, висипи, щоб ми їх ось прям не підчерпнули такою. Вона має бути, ну, більш така невісома. Добренько, давай, тоді можемо вже цим і рекомендую наносити іменно такими спонжиками. Із-за того, що коли ти вбиваєш, то от попадаєш у ці всі ось ці наші бугерці. Якщо будеш щіточку розмазувати, ти будеш підчеркувати ось наші всі, ага, нерівності. Такий лайфхак. Да. І ось купила один собі гарний цей. Mm-hmm. І рекомендую не брати дуже ці силіконові за 20 гривень. Я не рекомендую, тому що в них є багато силікону, вони дуже тверді, ти можеш навіть собі шкіру, яка вже воспалена, ти можеш її ще більше, uh-huh, ось травмувати. Mm-hmm. Не треба. Яна, ти чим користуєшся, як ти наносиш як тональну основу? Розкажи, ти можеш в процесі робити, Яна? Так. До речі, я от чула, що такі спонжики, вони вбирають дуже багато тональної основи, і багато спеціалістів не радять якраз через те. Так, вони дієві, вони, mm-hmm, дуже зручні, але все ж таки, хто хоче десь трошечки зекономити, то не бажано. Ну, по-перше, на клієнту економити я не раджу, uh-huh, то твій клієнт. А по-друге, ти перед тим, як наносиш, ти змочуєш б'юті-блендер. Якщо літом, то холодною водою, і клієнти кажуть, що дуже-дуже приємно, коли холодні. Uh-huh. Якщо зимою, то теплою водичкою. І це в 3-4 рази він виростає, і, ну, водичка не дає впитати, uh-huh, стільки. Так. Тобто просто треба знати такі міні-лайфхаки, так, такі якісь поради, так, uh-huh, щоб просто не оконфудзитися потім. Так. І, в принципі, я тобі скажу, що це набагато зручніше, ніж пальцями десь там мазюкати щось собі, чи і справді кісточкою. Угу. Так, ми це все наносимо, щоб воно було рівно і красненько, так? Так. Ми наносимо ось такими прям вбиваючими рухами, добре, не розтираємо нічого, угу, на то вона є губочка. Добре. Тональна основа, вона у нас, наскільки я розумію, легка, без якоїсь складності, важкості, щоб не надавати їй вигляду. Ну дивіться, якщо повністю на кожен день хочеш, ось рано встала, uh-huh, і кожен день, то я рекомендую зовсім BB-кремики використовувати. Uh-huh. Вони як зволожуючий крем, він живельний крем, але він дуже-дуже-дуже легкий. Але такий, знаєте, є нюанс, коли дуже проблемна шкіра, а тобі треба ось прям зробити красоту, да? То не перекриєшся ним. Угу. Ну, до речі, ми забули нагадати про те, що це у нас денний макіяж, ми, угу, сьогодні не робимо вечірній, і специфіка там трошки інша, як і з вечірнім, наскільки я розумію. Так, звичайно. На вечірній ми, ну, по-перше, у нас плотна, більш така тональна на вечірній, а по-друге, в нас більш такий яркий макіяж із-за того, що світло з'їдає, ага, твій мейк, так? І по-третє, ну, як такі, да, штучки, наші улюблені хайлайтери, в денному треба дуже ніжні, дуже легесенькі хайлайтери і їх чуть-чуть наносити, так лише от прям чуть-чуть, або ж зовсім не наносити. А у вечірню можна трошки ось. Можна прикласти руку добре. Да, ось прям побалувати себе. До речі, ви сказали, що залежить багато чого від світла, тобто от, якщо ми ось десь так під прожекторами, то це треба враховувати і відповідно від того відштовхуватися, який нам необхідний макіяж, так? Звичайно, а якщо ось такі прожектори, да, софіти, uh-huh, дуже з'їдають мейк. Ось він, от просто з'їдають, і тобі здається в дзеркалі, що він дуже яскравий, дуже такий. А коли підходиш або ж фоткають фотографії, то набагато світліше і вечірні перетворюється, ну, на такий легкий якийсь денний. Uh-huh. Тож треба це враховувати. Uh-huh. Клас. Uh-huh. Так, тональна основа вже дає своє, ти не така 30-річна вже. Ой, ще знаєте, що таке
Краще тональну нанести трошечки світлішу від тону, якщо ти не попав, ніж темнішу. Ось. Тому що, ну, якби, коли темний колір, він сразу ще більше підчеркує, але треба постійно пробувати ось тут, щоб зливалося з твоєю шейкою. Ось. Так, це ми покладемо. Так, бо ефект маски, він виглядає дуже некрасиво і якось моветон. Коли в тебе шкіра, видно, що в тональному, в тоналці, а що є біла, білезна. Це завжди треба враховувати, так? Але дуже має значення і все ж таки тип шкіри. Ага. Так. Якщо вона дуже суха, ти її зволожила, але все рівно можуть бути ці шорошиночки, да, якісь лущення, і воно буде видно тональне. Тоді я раджу використовувати флюїди. Вони от капельками йдуть, вони більш легкі і легко їх наносити. Ага, флюїди. Нічого собі, нове слово. Що ж це таке? Це як тональна основа чи якийсь інший крем? Це тональна основа, просто є тональні основи, як така консистенція, вона більш ріденька, ага, як водичка, і є дуже такі плодні, да, як кремики, або ж зовсім як, почти як масло, ось такі є. Так, ну це. Ну тепер у нас в б'юті-індустрії багато є всього, є кушони, є там пресовані тональні, є дуже багато всього теж. Так, розвивається, всі хочуть бути красивими і завжди, тому ця індустрія розвивається дуже стрімко. Угу. І дуже багато різних новинок, що навіть думаю, що інколи вже і не треба аж ось багато. Ну, є вже все, що нам треба, щоб зробити красиве себе. Ну, а заробляти гроші багато. Хто буде на цьому? Ну, звісно, це теж важливо. Ох, який підхід у тебе матеріальний. Бізнес. Всесвітня змова, так. І нічого лишнього. Так, ми нанесли. І що далі? На очі. Зроблю брівочки. А колиденний макіяж я раджу робити іменно тінями брівки, так як якщо робимо помадкою або якимись гелями, він теж перезагрузить. Так, ваш, він буде такий чіткий інстаграм брові, а нам не треба. Нам треба легкі, акуратні брови. І починаємо із того, що перед нас має бути передня частина бріви, вона має бути світла, таке омбре-переход і кінчики темніші. Так і робимо. Так. Так. Чим ми це робимо? Тінями. Я можу вже це відставити, так? Добре. Так, мені треба кісточки. До речі, тут кісточки. Дуже багато інструментів. І ми так розклалися, як було зручно. Супер, супер. Все добре. Так. Дуже, скажімо так, викликає багато запитань. І це все для обличчя, ви розумієте? Це все для одного обличчя. Ну, там трошки щось є для лиця, для цього, для самих очей. І трошки можна ними тон розтягнути. Ну, так, ну для обличчя, ну це половина. Ну, потрібно із-за того, що якщо в тебе і багато клієнтів, то тобі треба постійно чисті брати, бо ти не завжди встигаєш цими водичками вимивати це все. А це дуже важливо. Так, може вже наноси, і ми з тобою будемо спілкуватися в процесі. Так, от наскільки важливо, бо, от, наприклад, послуга манікюр. Зараз це взагалі стало дуже популярно, дякувати Богу, почали за цим дуже стежити, що дівчата приходять, жінки приходять і кажуть, покажіть мені, наскільки ви добре це все обробляєте, щоб не було якихось зайвих таких думок про те, що можна занести якусь інфекцію. Як це все відбувається в макіяжі? Які там засоби обробки відбуваються, інструментів? Ну, я беру такі спеціальні спреї, очисники для кісточок. Які, ну, кажуть, що там не містять вони спирт, але це неправда, вони містять спирт і обробляють ці кісточки. Ну, кісточки скоріше ламаються із-за того, але, ну, якби, да. Іншого варіанту немає, так? Можна мити кісті, але тобі треба їх мати там 100 кістей, щоб ти і встигати їх постійно перемивати, да? Бо є в тебе 5-6 клієнтів, і ти представляєш, що на 6 клієнтів йде 7 кісточок, 8, і, ну, це зрозуміло, що це фізично це дуже, трошки так, нелегко. Так, так, так. Ну, але все ж у цій сфері, в цій індустрії проводяться якісь заходи, це вже не може не радувати. Це дуже важливо, звичайно. І руки постійно обробляти антисептиками, це дуже важливо, мити, ну, якби. Є такі клієнти, що приходять, і вони хочуть відіти, бачити, як ти сама робиш це, як ти все обробляєш, ну, якщо новий клієнт, то тим паче. До речі, а як ви до цього ставитеся? Тобто, що людина хоче бачити, чи добре. Є стерильними інструментами? Так. Тобто, нема такого, що ну, довіряйте мені на слово? Ні, а такої не має бути. Людина пішла перший раз до мене, як прийде 3-4 рази, то вже там не питають, звичайно, і другий раз теж. Але, звичайно, перший раз, то людина хоче. Я сама на манікюр, що йду, то теж. Вже так. А якщо говоримо про проблемну шкіру, то, до прикладу, тобі у своєму досвіді, із якими проблемами шкіри доводиться найчастіше працювати? Можливо, пори дуже відкриті, чи якісь інші висипи і так далі?
пори, акне і постакне. Ага. Акне – це коли ще воспалені в нас ці всі прищики, і ці, а постакне – коли вже залишаються рубці і синюшні такі п'ятнишки. Так, так, так. І з цим працювати, в принципі, найчастіше, але чи складно? Складніше із акне, коли воспалена шкіра, нам треба дуже так бережно до неї відноситися і дуже дивитися за тим, що ми наносимо. Я дуже часто використовую такі, щоб не було алергії, гіпералергічні, ці алергенні, ось правильно, тональні, із-за того, що буває навіть алергія на якийсь навіть дуже дорогий, хороший тональний, який розрекламований, не знаю. Ну, це все індивідуально, це все залежить від типу шкіри. А от до прикладу, до тебе приходить людина із реально великими проблемами. Чи ти колись відмовляла у макіяжі і коли бачила, що проблеми справді є? Якщо чесно, я ізначально, коли бачу навіть в інстаграмі якісь дуже заретушовані фото, які, да, я тоді питаю, чому. І прошу скидувати. І я ніколи не відмовляла, але мені треба розуміти, яка шкіра. І з чим працювати, які завдання. От, так. Да, дивишся, от, клас, все в інстаграмі, в цих контактах, вже в соцсетях, і коли людина приходить, а там вау-вау. А наречена тим паче. Дуже треба дивитися і цей. Дуже. Ну так, взагалі наречені – це такі створіння, дуже, котрі люблять, щоб все було ідеально, і потім одним помахом неправильним кісточки можна зіпсувати. Нашим режисерам дуже сподобало слово «створіння». Ну, що ж тут приховувати? Може, дівочки. Це все дуже починає, знаєш, вимальовуватися, Ян, у тебе якісь риси. От брівки – це в нас, да, основне, це взагалі, да. Так, ти, до речі, перед ефіром сказала про те, що навіть якщо дуже не використовуєш в повсякденному житті макіяж особисто для своєї шкіри, то брови мусять бути завжди. Чому, да. Чому? Я не знаю, мені здається, без брів і очі не такі виразні, ну, я не знаю. От і має бути правильна форма бровок, так? Коли ось дивишся на людину, сразу видно, коли от така йде дуга, яка не підходить обличчю. Або ж навпаки, дуже острі, дуже домиком. Ось треба дуже дивитися. Ну, найправильніше це, коли в нас йде, ось так, як Яночка? Так, так. Яночка. В Яночки через зіничку очка йде ось самий верхній кутик. Кутик. Воно дуже правильно, і ось ця частина в неї не сильно забігається, бо тоді коли дуже сильно і близько, так злость така. Погляд зовсім інший створює. І не підняті брови дуже високо. Тоді така удивленість постійно на всіх фотографіях. Да. От така, що? Що? Зачем? Так. І не дуже треба дугу робити вниз, щоб навпаки не такі очки не зробити, якісь такі м'які. Тобто, здавалося б, брови і брови, вони є у всіх. Ні, вони але дуже важливі. Брови в когось нема. Приходять і кажуть, от нарисуйте мені, де треба. Оце вже важко, береш таку спеціальну лінійку і вже вимірюєш і вирисовуєш. Ну, брови – це взагалі зараз окрема тема. Вони чи є чи не основним акцентом в обличчі, у цих зараз різних модних тенденціях. І кажуть про те, що інколи але просто реально варто намалювати брови і йти у світ, і все, тобі так. Вже буде добре, не буде нічого потрібно. Так. Іти у світ з бровами. А що у вас є? Брови! А ще? Брови? Дві. Дві, так. Ви дивіться, трошечки важко тоді малювати, коли ти хочеш робити форму бровок. А брівки ну, тоненькі, так? Але трошки хочеш їх зробити більш виразними, трошки додати такої об'ємної форми, то тоді вже треба акуратно і дивитися. І щоб... ще переборщити, і це вже буде зовсім не те. У нас не сильно пухкі бровки, і нам не треба зробити такі дві ці крила. Щоб так точно не переборщити. Ну, якщо ми говоримо про форму, про густоту і так далі, то вже давай поговоримо про колір. Як важливо дівчатам, наприклад, світленьким не переборщувати з чорними бровами чи навпаки? Ну, світлий образ, так, блонд, це такі милі дівчатка на вигляд. Якщо чорні брови, то видно з 3 кілометрів тільки оці чорні брови. Йдуть перші брови, потім дівчини, навіть якщо там шикарні очі, ще щось. Я дуже часто дивлюся за коренем. Волосічка, якщо все не перекрашено в блонд, якщо повністю від кореня, то треба вже дивитися трошки темніше, звичайно, не блонд, але такий світло-коричневий. І з тим підтоном, який є волосся, чи тепле, чи холодне, ось там треба дивитися. У тебе теж яскравий образ, і волосся твоє не надто таке звичне для всіх. Як от справлятися із цим, коли в тебе якісь такі кричущі кольори, там рожевий, фіолетовий, салатовий? Як тоді з бровами бути?
А, ну, смотри, якщо в тебе дуже темний якийсь кольор, але червоний, ну, тоді вже можна робити темно-коричневі бровки, ну, червоні не зробиш, правильно? А якщо в тебе більш світліші, то треба з бровками не переборщити, зробити, ну, ти ж сама бачиш, що, що тобі до волосічка підходить. Якщо дуже темні, то вже буде волосічко собі світленьке, а ти такі, знову вже, брови будуть острі. Я вже, до речі, тут роздивилася, у мене була можливість ваші брови. Мені подобається. Дякую. Ну, звісно, Ян, зараз від Насті залежить те, як ти будеш виглядати наступну годину. Ефірі. Так. О, так, у нас є вже брови, тон. Ну, перед тим ми, звісно, зволожили, нагадуємо про це. Очистили. Очистили, зволожили. Так. Нанесли тон, нанесли, зробили брови. І що далі? А я працюю з оченятами. О, очі, очі, оченята. Так, дуже у нас красиві очі сьогодні, дуже красива дівчинка. А ну, будьте добрі, хлопці. Крупно. Дуже красиві оченята. І в неї зовсім така зовнішність якась, ну, як не українська, вона така красива. Ось я на тобі бачу такий вечірній арабський макіяж, було просто. Да-да-да-да-да, ось так. О, хлопці, молодці. Добре, як тоді сьогодні працюємо із очима? Який колір, які тіні ми взагалі наносимо? Я спочатку трошечки їх відбілюю. О, добре. Так, трошечки. Або ж якщо в нас є якісь венки, так, почервоніння, то треба трошечки. Але консилер має бути легкий. Угу. Це важливо. Що потім важкості очам надає? Чи що, що може зіпсувати консилер? Може взяти і просто тобі скататися. Ага. От такі будуть полосочки некрасиві, які нам не потрібно. Візьму кісточку. Синтетика. Наношу на кісточку. Я не знаю, чи наші глядачі звернули увагу, але все ж таки абсолютно для всіх таких дій на моєму обличчі ми використовуємо різні кісточки. Ось тепер для оченят ще одна така пухкенька. Дивіться, як вона виглядає. Бо так. Я переконана, що ви її учитеся десь там, такий невеличкий майстер-клас. Розтягуємо колір, щоб не було такого прям білого-білого. Ну, насправді, дівчатам дуже важко щось говорити у таких моменти, тому що хочеться більше запам'ятати. І я так розумію, що Саша дивиться і записує. Я все записую, я все собі фіксую, тому що інколи реально переборщиш. О, Настя, ти не бачила мене вчора. Я собі вчора сіла, маю там дві штучки тіней. Думаю, а ну-ка я щось зроблю собі, тому що я сьогодні просто із очима намальованими, тому що вчора це був жах. Я прийшла, щось там наболюцкала при такому дуже поганому світлі. Трошечки. Так. Намалюцькала щось собі при поганому світлі, прийшла сюди на роботу, де купа освітлення, подивилася, і я блищу, я вся блищу. Це 2005 рік, я собі згадала, як моя мама красилася кудись на весілля, і зразу мені стало погано. І всі сміялися чомусь з мене. Ну, зато я було весело. Не сміялася, я співала Сісі Кетч, тому що ти мені нагадувала якраз ту епоху. Cause you were young. От подружка, правда, подружка? Дивися верх, сонечко. Трошечки забираємо нашу усталість, недоспану ночку. О, це то, що треба. Трошечки на мене. Але ще раз нагадую, що треба легкий тональний. Ой, консилер, перепрошую. І під очима ми теж наносимо його? Так. Ну, це в залежності. Або ж трикутничком наносимо, вже яка ступінь в тебе. Чи опухлі, чи багато мішочків під очима великі. Або ж де є синій такий голубенький колір. Це із-за того, що ми не доспали. І в мене. І мішочки. Все є. Ах, ти багато така. Все є, каже. Так. Так, я хочу взяти пудричку. Можеш мені, будь ласочка, дати пудричку? Дуже тобі гарно. Прошу. Дякую. Трошечки хочу припудрити для того, щоб легше наносити нам тіньки. Тіньки ми будемо легесенькі наносити. Без сьогодні нічого не перегружаємо собі. Обережно. Я можу це потримати. Дякую. Легко. Легесенько. Асистент. Так. Закривай очка. Так. Класно, класно, звісно. Дивися, трошки знизу, там, де є консилер, там ми собі припудруємо. Це ніби як закріплення, так? Я зрозуміла. Так, і щоб вони, оці тіньки наші легше скользили по цьому. Так, беру легесенько палітрочку. Нам не треба щось дуже темне. Сьогодні ми якби чорний, щось таке дуже темне не будемо використовувати, а просто зробимо такий акцент на очі, трошки, щоб, ну, якби без макіяжу, але він є. Добре. Небагато, але трошки є. Так, потримаєш мені кісточки, будь без ласка. Без проблем.
Дякую. І знову ж таки нова кісточка. Тут у мене дві. І третя у майстра в руках. Ну, це добре. Так, я візьму скульптор для початку. Скульптор? Що ж це таке? Що ми будемо робити? Ну, скульптор – це коли ми хочемо дуже красиві скули, а нам їх не вистачає. Ага. Мені їх в житті дуже не вистачає, до речі. Ладно. А скульптор – це є природна тінь. Ось скульптор носиться туди, де падає тінь. Ось, наприклад, хайлайтер або висвітлюючі якісь засоби, вони там, де в нас опуклості, нам треба 3D такий ефект. Так? Що є темне, де скульптор, то є ось далі зглубленість. Що світле, то є ближче. І я беру прямо ось цей колір, небагато наношу, і наношу ось в цю орбітальну зону. Чому ми тут наносимо? Тому що так легенько, небагато. Тому що, коли ти робиш оці рухи, де кісточка, ти зразу углубляєш погляд свій. Угу. Ну, без всіх чорних тіней, без того всього. Угу. Так, я тут так розумію, зі мною хлопці на зв'язку, наші режисери. Ми зараз трошечки почнемо малювати наші очі, а потім дамо малесеньку, коротесеньку перерву для наших глядачів, щоб вони трошки відійшли від цієї всієї краси і, можливо, пішли трошки з собою зранку щось зробили. Так, ми поки що, ми вже прийшли до очей, так? Так, так. Що ми зараз робимо? Ми робимо такий томний погляд, заглублений такий погляд, глибокий. Угу. Але не використовуємо, можеш відкрити очку, не використовуємо дуже якісь тяжкі темні тіньки. Щось. Ось прям я дуже люблю починати із того кольору, який ти будеш на скули наносити. Угу. О, супер. Так. Такий лайфхак. Так, да. Ми поки що таким не дуже яскравим кольором намалювали наші повіки, а потім який крок? Потім що? Потім ми будемо трошки темніші у зовнішню частину чи внутрішню, так? Так, капельку. У зовнішню частину. Будемо трошечки додавати такої глибокості. Так. Я беру трошки темніший, але... О, супер. Завжди звиваю кісточку, щоб було прям... Ну, так, чуть-чуть. Закриваю очко. Дивіться, ще денний макіяж. Буває таке, що людина хоче макіяж без макіяжу, як називається, то тоді просто беремо, робимо цю нашу кісточку, орбітальну зону і, в принципі, все. Ну, і віки робимо, звичайно. А якщо ми хочемо, ну, трошки десь нам треба на роботу, трошки треба чуть-чуть більше такі виразні очка, тоді трошечки наношу, углубляю зовнішній кутик очей. Завжди наносимо тіньки, самі темні іменно в цей, в цю частину. Ось тут на світленьке. Ну, це виключення, це smokey eyes. Там можна... Так, там можна все і одразу. Так. До речі, я от коли спілкувалася з якимось візажистом і так далі, то смокі – це у більшості не улюблений макіяж. Чому цікаво? Можливо, там розігнатися нема ніде, просто щось собі там малював і все? Чи як у тебе все відбувається? Я навіть на собі smokey eyes не дуже. Це я була недавно моделлю на образ, і мені зробили смокі ще з бордовими відтінками. Мені здавалося, що я така груба. Я такий, у мене погляд такий грубий, і мені. Ну, це більшість, розумієш, якщо людина не кожен день фарбується і зробили тут бау, стільки багато зразу, то звичайно вона доки не звикне, ну і не всім підходить. Зрозуміло. Ну що ж, а ми, поки друге око Анастасія малює Яні, трошечки коротеньку перерву для наших глядачів, потім обов'язково повертатися. Ну, інтрига ще та, я вам скажу. Зараз ми подивимося, що з нею стане. За кілька хвилин ми повернемося, тому не перемикайтеся, не йдіть від нас. Ох, золотенькі наші, привіт ще раз. Хто пропустив, то ми сьогодні робимо макіяж для проблемної шкіри. І Настя, наш візажист, стиліст, уже натворила чудо. Так, розкажи буквально, може, іще кілька слів про те, з чого ми починали і як дійшли до цього, що маємо зараз. Очистили шкіру. Це саме головне. Зволожили добре шкіру, нанесли базочку легесеньку із вітамінами. Потім зробили консилер легесенький під очка, на очка. Зробили трошечки тіней таких природних кольорів, коричневого, чуть-чуть темно-коричневого. І робимо скульптор. Так, добре. Скульптор, що ж це таке? Ми зараз будемо із Яниного обличчя робити більш худе обличчя. Так. І молоде ми вже зробили. Тепер залишилося зробити і справді худе. Давайте подивимося. З худого худе, так.
А скульптор ми робимо із тоненький носик робимо, якщо треба. Треба. А більш-менший лобік, якщо треба. Ну, треба. От подружка, до мене сонечко трошки. Скульптур наносимо дуже легенько, такими пушистими кісточками, дуже-дуже-дуже легко. Щоб не було чітких ліній, так? Бо інколи в мене трапляються десь там на шляху дівчата, котрі просто вималювані дуже чіткими різкими лініями, і це виглядає таке, ніби тебе розмальовували. Різкі лінії краще десь на якусь фотосесію, якщо така фешн якийсь, а тут ні, не треба. Це має бути виглядати природньо так, і дуже легко. Так, звичайно. Основний посил наш. Ми наносимо там, де нам треба зробити углублення, прямо такі. Так, як на очко, так? Темні кольори наносимо там, де треба зробити такий темний погляд, от так само. Хайлайтер на всі випуклі зони, де нам треба приблизити все, 3D зробити. Ага. Так. Зато кажуть, наприклад, так, як от блиск на губки. Кажуть, що коли наносиш блиск на губи, вони такі більші. Так, бо вони не матові, а такі от блистять. Угу. Але якщо ми зараз вже перейдемо трошки пізніше до губ, що там? Кажуть, що зараз мат уже перейшов десь у небуття, а глянцеві тепер набагато більш популярні. Як скажеш, що ти? Як взагалі люди реагують? Що вони більше люблять? Дуже люблять матові за того, що вони дуже стійкі. Ага. Так. Стійкість може бути 8-9 годин, наприклад, якщо правильна помадка. А глянцеві воно красиво і так, знаєте, додає шику якогось, так? Так, святково. А не переборщимо з носиком. Не треба нам прям такі, да, якісь дуже чіткі лінії. Наносимо із спочатку наперед і розтягаємо вверх собі трошки. У нас носик і так красивий. Да, носик красивий. Шикоче тебе. І нормально. Кісь. У нас красивий носик, у нас там прям не так. Нашим операторам дуже подобається твій підхід. Кісь. Так. Так, ми зробили. А хочу додати трошечки хайлайтера. Але не переборщити з цим прям, да, багато трошки. Ну, у денному макіяжі хайлайтер наскільки він взагалі доречний? Доречний, так. Можна його зовсім не робити, але якщо в тебе, якщо ти вибрала собі тон матовий, то треба трошечки ось там, чуть-чуть не переборщити, не зробити ялинку, будь ласочка. Так, без ялинки. І так як в нас шкіра не дуже світла, у нас трошечки темніша шкіра, нам треба скульптор такий більш бронзовий, ось, не дуже білий, от білий не підходить. І трошечки, просто чуть-чуть додаємо, без цього всього на губку, чуть-чуть, все, хватить. Угу. Трошечки. Так, добре. Тепер ми приходимо до губ. Так. Губ-губ. Який у нас буде колір? Я хочу щось дуже ніжне. Дуже природні. І почнемо. Так, можна мені ту палітрочку чорну, будь ласочка, даш? Нижню, так, будь ласочка. Я кращий асистент, добре. Поруйся. Дякую, оскільки в мене асистентів сьогодні. Це класно. І ось ту кісточку чорну малесеньку. Так, будь ласочка. Так, щоб я не пацкала своїми ручками. Так, дякую. Прошу. Якщо такі палітри, то нам треба брати з них кісточкою. Не можна сразу наносити з палітри і туди. То неправильно. Щось хочу дуже-дуже тобі ніжне. Ти теж, так? Да? Угу. Так. Можемо мішати декілька кольорів. Чуть-чуть собі додамо такого яскравого. Капелечку. Дякую. Капельку. Не треба нам перегружати губки. Губки у нас красиві. Так, от бачу, що малюєш кісточкою саме, не якоюсь уже помадою чи якимось блиском, а саме кісточкою. Чому? Це легше контур вивести? Я люблю кісточку. Ну, або дивися, якщо ти помаду будеш кожній людині теж кісточкою, ну, так, щоб, ну, це не гігієнічно, то точно. А кісточку взяла, помила і все чистенько. Супер. Так, ми так і блиск будемо наносити. Не можна, ну, так не можна робити. Угу. Якщо ми професіонали, звісно, то ми все робимо. Ну, якщо вдома, то звичайно ти своєю помадою робиш. Але знаю таких в мене клієнточок, що навіть вдома вони беруть кісточку. Угу. Так. Так. Красиво. Ну, контур у Яни мені завжди подобався більше. Вони в неї якийсь виражений, красивий, так чіткі лінії. Хоча кажуть, що губи теж у нас не симетричні, але в неї виглядає все дуже рівно і взагалі, красиво. Взагалі, у нас Яночка ідеальна. А! Красива і ідеально. Це добре. Ми з тобою третій рік дружимо, і сьогодні прийшла людина, яка тобі нарешті це сказала. Ідеально. Прекрасно. Клас. Ну. Красива дівчина. І на таких контурах лиця там не треба щось дуже, да, вимальовувати. Просто підчеркуємо красоту нашу.
і природні. А? Підчеркуємо. Розуміло. Так, черкайте там. Ми, до речі, золотенькі наші. Хто за нами стежить в Інстаграмі, обов'язково заходіть ранок М-студіо, наша сторінка називається, і ми там уже опублікували фото до, то набагато цікавіше, ніж фото після, повірте мені. Заглядайте, підписуйте, дивіться. Ну і, звісно ж, потім дочекайтеся фото після. Ой, так. Подружка. Мите слово. Так. Так. Я однаково не чула від тебе, так би мовити, ти не позбулася цих скептичних ноток. Ми вже тричі сказали, ми що не переконали. Вона подивиться на до і після фотографії, і вона скаже, так, Яночка, я згідна, ти дуже красива. Ну, ми сподіваємося. Ні, ну на свої роки. Якраз ще нормально. Ну то таке, знаєш, то все так по любові. То у нас все по любові. Подружка, це святе. Так. Так, ми закінчили з губками, нам не треба дуже щось багато наносити. Ми нанесли таку нюдову помадку і зробили зверху блиск. В принципі, все. Трошечки додамо рум'ян і можемо йти гуляти. Так, готово, так? Ну і, власне, тоді обов'язково мусимо підсумувати. Настя, скажи, будь ласка, які найважливіші кроки саме у макіяжі для проблемної шкіри, які ми вже зробили, трошки окреслили і підсумуємо? Правильне очищення шкіри, це дуже важливо. Добре, зволоження, якщо шкіра не надто жирна. І, звичайно, легкість в самих продуктах. Нам треба без силікону, нам треба без якихось парабенів, щось такого важкого. Нам все треба легеньке, бібі-креми, сісі-креми і вперед. І все буде круто. Так. Я на сьогодні можу легко йти і працювати, і тішити усіх нас своїм красивим мейком. Що, дуже-дуже-дуже гарно дякуємо тобі за такий майстер-клас. Я сподіваюся, наші глядачі щось для себе почерпнули цікавого і новенького. Анастасія Вараді у нас сьогодні була в гостях. Це візажист-стиліст, дівчина, котра сьогодні з Яни зробила нормальну людину там. Покажіть мене, як я виглядаю. Ну, ось це вже готовий варіант. Мені дуже подобається, і от я зазвичай брови не підкреслюю, але бачу, що дарма. Дякую тобі, дуже гарно, мені подобається, я в захваті, навіть не буду заперечувати, і я сподіваюся, що співпраця у нас триватиме і надалі. Обов'язково вона триватиме, ну а ми завершуємо от цей блок, але не прощаємося із вами. Настю, дякуємо тобі ще раз, чекаємо в гостях, а ви не перемикайтеся, тому що ми повернемося за кілька хвилин.